мене довго думав, щоб прочитати, я гумористичного вечора. У мене, в принципі, вірші не дуже так гумористичні, хоча інколи буває. Я, наприклад, можу запропонувати деякі мої вільні переклади пародій. Вільним перекладом я називаю переклад якоїсь пісні, який є недослівно точним. Наприклад, була відома така пісня групи «Жуки». «Їсти дай, легко у любов ти гралася, зараз краще ти б сховалася, бо я голодний, їсти дай». Секретні сотрудники, скорочення, тобто КГБ-ські, так? На пустельній дорозі, холод в патлах моїх, теплий сморід сексотів у повітрі стоїть. Попереду здалека мені світло дрижить, не спавлять цілу ніч, не бачу я, спинитись мушу на мить. Вона ж у дверях та й стане, моїм вухам вже край. Та й думаю, я гадаю собі, це може пекло, може це рай. Свічку вже запалила, шлях казала мені, голоси кричать в коридорі, слався Сталіне, о ні. Запрошуємо в готель Каліфорнія, любо так у нас, любо так у нас, добре так у нас. Безліч місця готелі Каліфорнія, будь коли на рік, іди до нас в Сибір. А його Сталіном звати, наче він має цілий кут, він має стільки добрих, добрих слуг, що ворогами стають. Як нас дурять донині, міт літній піт, хтось сьогодні ще жиє, ну а хтось мертвий дід. Тож у тлу капітана, куди це я забрів, він же, у нас це тут не від нині, ну а споком віків. Ще комуністи не стихли, бо ще досі кричать, збудь тебе серед ночі, лиш щоб це тобі та й сказати. Запрошуємо в готель Каліфорнія, любо так у нас, любо так у нас, добре так у нас. Як будеш тут жити в готелі Каліфорнія, файні ще сюрприз, наверху в нас низ. Серцяла на стелі, в шампанському лід, ми усі є в'язні, ту знайце ти та й квит. Та й на Раді Верховній вони зібрались на піст. Діамантові ножі всі мали все ж, всі кусали не свій хвіст. Все, що пам'ятаю, було, двері хотів знайти. Зайти хотів я візу там, де я був якраз перед тим. Постіймо ви сторож, закритий це рай. Заїжджай собі ти скільки влізе, та не виїжджай. Що є? Скільки хочу, так? Тоді я, можливо, повернуся до тих віршів, які я писав протягом мого там дитинства, підліткового віку. Я тоді дуже любив знайомитися з дівчатами, і кожне знайомство це мене перетворювалося в пісню або щось подібне. Ці пісні не завжди були радісні, але деколи вони такі комедні. Пропоную вашій увазі наступну. Моє розбите серце я склею щоразу, а ти б'єш, що розбиваєш, це серце як ту вазу. Мою любов невтішну постійно відкидаєш, а
серце кришталеве знову розбиваєш. Моя біда у тому, люблю дівчину грішну, вона така-сяка, не слуха пісню цю невтішну. Мою любов запеклу постійно відкидає, на мене не чекає, від мене все втікає. Вона мене не любить, і пісню цю запеклу вона страждати мусить, і стане пару в пеклі. Вона на мене навіть уваги не звертає, хай знає, навіть чує, як я тепер страждаю. Хай знає, навіть чує, як я її кохаю. Нехай мене полюбить, бо я так хочу і бажаю. Чому вона до мене жалю в серці та й немає? Чому вона про мене нічого ніс не знає? Чому вона така, як не хоче йти до раю? Мене вона не знає, і знати не бажає. Чому вона така, така я гордовита? Немо мені не рівня, і не для мене шита. Що в мене ще є час? Можливо, я ще дещо поспіваю, почитаю. Дивно, в мене була така коротенька пісенька вірш, яку я, в принципі, ніколи не зачитував, але вона така померла. Я тоді ще навчався на 5-му курсі, це було 5 березня 2008 року. Не дарма прийшов я нині, середу на пари, полетів я на тій парі, ген за сині хмари. Бо до нас прийшла дівчина, така ли наше свято, і прийшла вона до нас основи права викладати. Так, думаю, що би вам ще так прочитати. Померло. Я ще колись дуже любив писати різні пародії на такі скрягі. Можливо, щось з цього зачитаю. Сплю собі один, коли біля мене нема дівчин. Сплю собі я сам, коли біля мене нема тридам. А я без тебе рію, старію, вмираю, а нашу та правда так і не знаю. Боюся її і від неї втікаю, і всі на своїх один насинаю. Слю собі один, і зовсім проблем я не маю з цим. Слю собі я сам, і разом так спати, та й стайсім вам. Там, де брудно на стінах, там, де брудно на стелі, танцюють танець пінгвіна, страшно веселий. Там, де мухи на стінах, там, де мокро на стелі, танцюють танець пінгвіна, страшно веселий. Там, де жарко в пустелі, там, де небо цистеля, танцюють танець курчаток, наші дівчата. Ще в мене колись була вона така пародія на Пономарьова. Зранку до ночі відкриваю очі, зранку до ночі очі твої. О, зранку до ночі бавлю сама очі, зранку до ночі тільки не. О, з ночі до ранку відкриваю банку, з ночі до ранку банку мою. О, з ночі до ранку ми їмо банку, а я не їм її, не їм її. О, все. Кого? Окей. Тут собі теж підготують, підручніше. Я не знаю, що ще. А, в мене ще є. Система. Наприклад, така пісня. Взагалі вона для дуету, зараз спробую зробити таку мініатюрну виставу. Чи вийдеш до мене, любови моя, на кого чекаєш, чи серці там я? Не знаю, не знаю, то я ще була, мабуть, вийду заміж, замовила. Лежить моя думка, у висушенні, чого відмовляєш, ти зараз мені. Не знаю, не знаю, сама не своя, мабуть, вийду заміж, заводію. Коли не виходиш, ти заміж тепер, коли я так ходжу.
мільйонер. Чекаю на принца, на білий коні, поновитись носи, і дуже мені. Не можу я їсти, не п'є цей чай, дурманиш ти розум, моя люляй. Напився у плоти, та наші барай, не мушу я роти, і не люляй. Він стану чаруєш, не стаж бояка. Віполя був лазок, мене опіка. Не хочу це чути, і знати це я. Замокний кузача, така рожу я. Зрів'янешся квітко у своїй красі. Покинув тебе ще фанати усі. Чекатиму далі, добренця хай. Що зірне для мене, всіх віде землі. На принца чекаєш, на білій коні. Не буде співати тобі пісні, бо знайду принцесу у кращій броні, вона припаде до вподоби мені, забув про те.